У Дніпрі перейменували майже 300 топонімів, зокрема вулицю 152-ї стрілецької дивізії. Вона носитиме назву на честь українського добровольця Дениса Котенка. Військовий з Дніпра загинув у березні 22-го року на Київщині, розповідає його мати Тетяна. Жінка каже, не просила називати цю вулицю ім'ям сина. Та впевнена, Денис цього гідний. Я пишаюсь тим, що на честь ім'я мого сина буде вулиця в його рідному місті. Покоління міняється. Пройшло майже 80 років з Другої світової, але в нас тепер другий ворог. Місцеві жителі до перейменування поставились по-різному. Це наші українські герої, які захищають нас зараз під час війни, тому це дуже гідна пошана їх пам'яті. Вона повинна залишатися вулицею 152-ї дивізії, тому що ця дивізія висвобождала місто Дніпро, і тут пройшло моє дитинство. З'явилась у Дніпрі і вулиця 3-ї штурмової бригади. Раніше вона мала назву 6-ї стрілецької дивізії. Простягається вулиця від монумента Вічної Слави до Січеславської набережної. Була назва прорадянська, а стала ближче до нашої історії. Мені подобається, що це називають на честь військових. Це наші герої, тому що завдяки їм ми тут ходимо, живемо і спілкуємось. І в нас є майбутнє. Геннадій Поляков, військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади, каже, в українських містах мають бути вулиці названі на честь і інших підрозділів Сил оборони України. Вони виборюють свободу для всього народу. Пишається тим, що в Дніпрі з'явилась вулиця 3-ї штурмової. Тим більше один з батальйонів бригади сформований з дніпрян. Звісно, що дуже позитивно, тому що, на мій погляд, наша бригада заслуговує на те, щоб її назву носила одна з вулиць міста Дніпро. Але станом на сьогодні є пріоритетні завдання, і це успіхи в цій війні. Амурський міст офіційно став старим, парк Гагаріна – студентським, а парк Володі Дубініна тепер Крутояр. Всього ж у Дніпрі перейменували 141 топонім. Цю вулицю у 2015-му вже перейменовували. Колишня фабрика тепер носить ім'я Лазаря Глоби. Її історична назва – Садова. У 39-му році радянська влада перейменувала вулицю на честь військового льотчика Анатолія Сірова. У 2015-му під час дерусифікації її назвали ім'ям Андрія Фабра, катеринославського губернатора. 26 липня назву змінили знов. Тепер вулиця, як і парк, Лазаря Глоби. Ну, парк Глоби? Ну, і вулиця Глоби, я думаю, це буде зручно. Я вважаю, що ці перейменування, особливо в наш час, досить такі недоречні, особливо перейменування цієї вулиці, бо вона вже перейменувалася у 2015 році. Перейменували й іншу центральну вулицю, названу за радянських часів, на честь російського письменника Володимира Короленка. Наразі їй повернули першу відому історичну назву – Первозванівська. Хотілося б, щоб про це було більше розголосу в тому плані, що були якісь вивіски, бо, на жаль, залишається дуже багато старих вивісок зі старими назвами вулиць. Я хочу, щоб ми остановились, оглянулись, прийшли в себе і почали називати вулиці так, щоб їх більше не перейменували. Головне під час перейменувань – це історична складова, каже Валентин Старостін, очільник робочої групи топонімічної комісії Дніпра. Як приклад, каже, один з найстаріших міських районів – Нові Кайдаки. У 2015-му там з'явилися вулиці Старшинська, Контрактова та Посполита, що пов'язані з історією місцевості. Виникли і назви, які підіймають стару історичну топоніміку нашої місцевості. Якщо вести мову про появу іменних вулиць, то в переважній більшості це якраз діячі місцевої історії, місцевої політики, тобто люди, які пов'язані з містом, регіоном. Рішення перейменовувати вулиці на честь військових формувань, зазначає історик, приймаються після узгодження з командирами. Каже, історія пишеться просто зараз, тож варто очікувати і далі нових назв. Додає, наразі Дніпро позбувся усіх топонімів, пов'язаних з радянським та імперським періодами, як того вимагає закон про деколонізацію. Мирослава Заблуда, Каміла Полосенко, Юрій Тинний, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.